просимо Бога, щоб Бог підтримав православних у селі Діловому і в тих селах, де злочинці нападають на православних мирних людей при помочі поліції, місцевих депутатів, місцевих чиновників. Ми просимо Бога, щоб Господь підкріпив усіх наших людей, бо, на жаль, вороги Антихриста вже видні в мірі, в цілий світ починає формувати гоніння проти церкви канонічної православної, роблять розколи. Ну а потім, як сказано в святих отців, навіть тоді і уніяти, і всякі ПЦУ, котрі боролися з канонічною церквою, і їх сатана, Антихрист, буде викорчовувати і нищити. Ну то буде пізніше. А поки що всі ці вне православної церкви стають сліпим знаряддям, оружієм проти вірних дітей Церкви Божої. Ну а ми відповідаємо. Не треба нікого боятися. Бога треба боятися, котрий злочинців тих і душу, і тіло верже в пекло. А всі лиш можуть щось тілове наробити, чи судити, чи кинути в тюрму. Більше не можуть зробити. Ми бажаємо нашим людям, особливо русинам, котрі 1150 років православні, і волею суддям оказалися в Україні і навіть голосували за Україну. Но 30 років назад ніхто не міг передбачити, що власті в Україні стануть антихристиянськими, антиправославними. Но ми, як громадяни України, обладаючи правами конституційними, маємо право всіми доступними методами, прописаними в Конституції і в міжнародних законах, захищати свої права. Вірте, що наші люди ніколи не були такі, що, мов, законопослушні, ніч не робили. Ні, якщо треба було, і показали і всю строгість, а тому віруємо, що і злочинці також не посміють лізти упряму проти нас. Боже, благослови наших людей православної, Української православної церкви, мирних громадян, мирних християн, котрі нікому не мішають молитися, ні на що не претендують чужоє, своїм користуються, свої храми будують, свою державу плекають, за свою державу моляться, смиренно терплять злочинні проти нас клевети, а значить, ми тут на землі діти Божі у повноті радості і благословенні, ну а у вічності, разом зі святими, саме ми, а не гонителі. Ми наслідники Царства Божого. З Богом святим. До зустрічі!